Доброго вечора, це програма Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушик та громадський діяч Павло Віхнянський. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. В Україні запустять платформу примирення і єдності з Донбасом. Українців із Китаю евакуюють цього тижня. Місце карантину утаємничили. Для проведення саміту четвірки у квітні – жодних підстав. Лавров. Цими вихідними в Німеччині пройшла Мюнхенська конференція з питань безпеки. Президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на українському ланчі зазначив, що некоректно говорити про війну в Україні, бо це війна в центрі Європи. Зеленський запевнив, Україна прагне миру, але миру на певних умовах. Там у нас дуже сильна армія, одна з найсильніших. Я хочу подякувати нашим військовим, одна з найсильніших в Європі, 200 тисяч армія. Ми готові до всього, але ми хочемо миру. На наших умовах. На умовах сильної армії. Сильна армія, чи ядерна зброя, чи НАТО є захистом незалежності і територіальної цілісності тієї чи іншої країни. Ніякі документи, ніякі підписанти, ніякі меморандуми не захищають. Крім того, президент України Володимир Зеленський під час виступу в Мюнхені розповів про власний план секторального розведення сил на Донбасі. Я хочу розповісти про ініціативи української сторони щодо розведення за так званим секторальним принципом. Відповідно до нього лінія розмежування розбивається на сектори. Здійснюється поступове розведення сил і засобів. Перехід від одного сектора до наступного можливий лише після того, як СММ, ОБСЄ верифікує, що у секторі відсутні будь-які незаконні збройні формування, озброєні війська та військова техніка. Вже найближчим часом ми детально проінформуємо учасників нормандського формату про зміст цієї ініціативи. Крім того, глава держав запропонував спільний контроль кордону представниками ОБСЄ та окремих районів Донецької та Луганської областей під час проведення місцевих виборів на Донбасі. Людям на Донбасі потрібні вибори, які будуть визнані Україною, всім світом, легітимними. І вони не можуть бути такими, якщо пройдуть не за українським законодавством, під звуки пострілів та без контролю нашого кордону. Таку ідею спільних патрулів Зеленського вже прокоментували у Кремлі. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Пєскова, аби втілити цю нову ініціативу, необхідно взяти до уваги думку керівництва так званих ЛНР та ДНР. При цьому офіційний Київ мав би вести діалог напряму з невизнаними представниками Донбасу. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки ви абсолютно безкоштовні. Номер телефону бачите внизу нашого екрану. Отож, почнемо обговорення. Тема не нова, бо тому що всі сподівалися, що Зеленський взагалі зустрінеться напряму з лідерами нашими, так би мовити, геополітичними. В даній ситуації, Павло Валентине, по суті, це йде перегляд Мінських угод. Ну, реально так і є. Зеленський пропонує розумні шаги, але вони із іншої концепції. Це відхід від Мінських соглашень. Ну, чому б не реалізовувати розвод сил так, як він говорить? Да. Но это не соответствует Минским соглашениям. Почему бы не использовать хорватский вариант совместными патрулями на границе, как было в 96-м годах. Но для того нужно добиться радикального изменения ситуации. В Хорватии это произошло после фактической капитуляции сербов хорватской крайны. И это был их как бы путь отступления, чтобы им осталось место на той территории.
Но Россия не капитулировала, сепаратисты не капитулировали, и совершенно другой контекст. И потом с проблемой Косово утворилась новая держава, яка абсолютно не узгоджується с ялтинскими, поздамскими домовленостями. Это как бы другой опыт, опыт действительно победившего сепаратизма при поддержке геополитических сил. Ну а в данном случае ссылаются на хорватский опыт, который совершенно из другого контекста. То есть говорит Зеленский интересные вещи, но воспринять их ни Москва, ни сепаратисты не смогут, потому что это не соответствует их стратегии, а их стратегия выполнения Минских соглашений. Пане Павле, власне, ми зачепили тему, коли за сприяння геополітичних гравців утворюються навіть країни нові. Не говорячи про те, що і НАТО поширюється теж наперекір домовленостям, які ще були за часів Буша-старшого чи, скажімо, Біла Клінтона. На вашу думку, чи може таке бути, ну, це як вам запитання, але таке, що геополітичні гравці вже помимо нас, України, напряму домовились, маю на увазі локомотиви Євросоюзу, це Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки і Російська Федерація, пан Путін, домовилися вже замість нас. І, по суті, ми виконуємо чужий план. Ой, знаєте, важкі враження від того, що я почув, власне, від нашого президента. Здається, ніби в нього встановився дух Порошенка останнім часом. Він був шкіра одна, зовнішність та сама весела, як суперзірки української. А те, що він говорить, ну це один в один, навіть такі інтонації, як це робив і зараз продовжує робити в Верховній Раді Петро Олексійовича. А з іншої сторони, знаєте, вже набридло, коли... І це, до речі, на жаль, також про це говорить Зеленський, що всі обговорюють, ніби це якась шахова доска, а не величезна, найбільша країна в Європі. Тут живе декілька десятків мільйонів розумних, цікавих, креативних, які заслуговують на щастя людей. І ніби якісь там оці гравці, щось вони розставляють, а де в цьому ми? І Зеленський каже, ось, власне, люди на Донбасі хочуть виборів. Він каже, що там Україну може захистити тільки армія. Україну може захистити тільки українські люди. Що вони, власне, і роблять? На Донбасі люди хочуть миру, люди на Донбасі хочуть нормального життя, а не щоб їм басні розказували постійно і нескінченно. І все залежить тільки від нас. Бо якщо ми дійсно, як українська нація, заслуговуємо на власну державу, то ми мусимо... Які б не були зовнішні, геополітичні, будь-які, як завгодно їх можна називати, ляльководи, ми мусимо тут ствердити нашу власну державність. Дякую. Бачу вас, пане Валентине, інша трошки точка зору. Але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір, любима студія. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Будь ласка. От мене удивляє, зараз все рішають за нас. Как там, что сделать? Но меня вот интересует вопрос, почему никто не, до сих пор за 6 лет не понял, что мы вышли защищать украинскую конституцию? То есть свободу слова, когда расстреляли Одессу, это крымские автобусы, в Мариуполе расстреляли, это лишили людей слова. И за нейтральный внеблоковый статус, когда там в Киеве решила горстка людей, что это... Надо йти в НАТО, от, і що друзі Америка. Ну, ми вимушені були захищатися. Пане, спасибо. Дякую вам. Нагадую, дзвінок з непідконтрольної, тимчасово непідконтрольної української території, тому так, щоб у нас не було проблем з Національною радою телебачення і радіомовлення. Да. Но от этот дзвінок якраз підтримав мою теоретичну точку зрения, коли я хотів протипоставити своєму колезі. Было сказано, что на Донбассе, на неподконтрольных территориях все хотят мира. Примирение с Украиной, с центральным правительством, не все, мы слышим. Некоторые хотят победы над украинским центральным правительством. Ну, в таком противостоянии перемагает третья сторона завжди. Да. Так вот, люди разные. И здесь у нас, ну, фактически 30% не согласно населению. Это те, которые голосовали... Ну, их лагерно называют чекушка. Это только 25%. Не, ну, это те, кто голосовали за Порошенко, а есть еще более радикальные, которым он, ну, совершенно не подходит. То есть не ряженые националисты, а настоящие националисты. Я думаю, что есть такие, то есть процентов 30 наберется. Те, кто говорят, никакого мира с Россией, только парад победы в Москве, в Севастополе, в Симферополе, в Донецке, в Луганске и так далее, да?
Правильно, могут быть такие позиции, но есть 70% населения, которые говорят, да, мы хотим мира. Я думаю, такое же соотношение, наверное, там и на неподконтрольных территориях. Где-то 70% вполне готово на разумные компромиссы. Но у нашего руководства нет воли для того, чтобы реализовывать такую программу компромиссов. Реально действующих. Знаете, президент Зеленський прийшов взагалі до влади під лозунгом як президент миру. І мені це дивно. Хвильку, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Ваше питання? Моє питання таке, як... Я все смотрю... Я розтерялась. Да, будь ласка, російською можете, якщо вам легше. Смотрю все це саме. От чому президент не виходить на ефір сам? Щоб якісь питання йому задати. А от так, як ви виходите, і немного ви... отталкиваюсь от тих вопросов, которые очень нужно людям. Дякую, зрозуміло. Ну, з іншого боку, є прес-служба, але дехто взагалі говорить, що президент виглядав трошки якби під алкогольним стані алкогольного сп'яніння. Теж він наговорив в Мюнхені. Але на вашу думку, от в нього встановився Порошенко в цьому стані. В стандартному стані Порошенка. Ні, ну Порошенко політичний труп, за нього не варто так часто как говорити. Труп? Та ви що? Політичний. Живенький, зараз ми розкажемо реалії зовсім. Будь ласка, відповідайте. На жаль, Порошенко до сих пір контролює його так звані порохоботи, це серцевину ланку української державної служби. І те, що в Америці називається Deep State, ну, тобто глибина так звана держава, середні чиновники, які вже звикли красти при ньому свої корупційні схеми, вони до сих пір не підконтрольні Зеленському і новій команді. Ну, бо в нього елементарно не вистачає людей. А може іноді волі, а може іноді освіченості якоїсь, але для цього і він мусить питатися його людей. Вибрали саме тому, що він не мав політичного бекграунду. От саме ті люди, про яких я кажу, які хочуть миру. І взагалі я хочу розпитнути людям з Донбасу, які з тієї частини, яка з іншої сторони зараз тимчасово знаходиться, що ви з нами задаєте питання, треба розмовляти і говорити, а тих покидьків, які довели до такого стану відносини всередині українського народу, обов'язково будуть покарані. Пане Валентине. В отношении Порошенко. Порошенко ведет правильную политтехнологическую линию. Он эволюционировал от такого умеренного национализма и бизнес-ориентации в радикальный национализм. Он собрал максимум. Больше 30% он не может набрать. Но он должен держаться тут, и он выступает вполне адекватно, хорошо, для того, чтобы чувствовать клуб 30%. Вот такой клуб есть. А вот другой клуб 70% не получается, потому что президент Зеленский набрал себе тех же самых людей, которые были в 30% из глубинного государства Deep State и из соросовских структур, и воли политической нету. Он не может предложить чего-то нового. И поэтому будет терять. И вот сейчас ОПЗЖ действует специально так, даже сегодняшними предложениями. А давайте-ка в Москву съездим. Да? Специально, чтобы поставить на растяжку нашего президента. Знаете, дивно, что когда, скажем, дух Порошенко вселился в Зеленского, а кто тогда, а дух Зеленского, то есть, ну, не дух Зеленського, а, скажімо, то, що він хотів йти сюди як президент миру, виходить, ми тут тільки за соломо говоримо і глядачі. А владу це, вже нову владу, нову Верховну Раду, президентську вертикаль це ніби не цікавить. У нас є телефонний дзвіночок, а потім ваша черга. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Мені б хотілося, ви знаєте, про все говорите, але не про людей. Сьогодні стоїть питання якоїсь дискусії про президентів. Але вони ніхто, ні депутат Верховної Ради, вони займаються цими питаннями. Вони поставили собі шалені заробітні плати. Хіба так можна? В нас у газі 2 мільйони, елітна дорога, там 500 тисяч гривень. Я не розумію, де ми живемо. Вони одні люди, ми другі люди. І сьогодні, чого йде такий розрив слов'ян, Росія, Білорусь, Україна. Ми люди-браття, я дитина Радянського Союзу, я тут ціню. А ми почему-то німці, які купляють нас сталь, інші природні копалини за копійки, нам за сотні тисяч доларів продають. Ну як так можна? Про що говорять люди добрі?
Дякуємо. Ну, пане Павле, я хотів би, власне, нагадати глядачам, що ви є представником, скажімо, лівої ідеології, і ви бачите, зараз глядач дає сантименти, власне, коли, як то кажуть, було в соціальній гарантії, коли держав Радянський Союз. Ну, і важко людям пояснити, що назад немає, ну, в історії немає минулого часу. Воно завжди йде, нехай навіть по спіралі, але йде вперед. На вашу думку, яким чином пояснити людям, що дешевий чиновник без атмосфери репресії, яка існувала, ну, скажімо, в тоталітарних суспільствах, може бути дорого обійтися народу? Ой, знову так важко слухати наших людей і так просто боляче їм співчувати. Самі є такими, живемо в цих реаліях, цих жахливих тарифів і так далі. І цей просто голос, кому відсторонено, ми намагаємося тут, знаєте, розсуждати про те, як там геополітичні, то сьо, якісь там політехнологічні схеми, а людям немає що їсти, які думають, де роботу взяти, де людина з руками, ногами, з головою не може її зовсім зрозуміти. Кому ви, Руслане, кажете, що немає дороги назад, скажіть мені, будь ласка, зараз повернення землі в поміщичий стан, що хочуть зробити, це не повернення на 100 років тому, до 17-го року? Скажіть, будь ласка, оце просто зубожіння, яке роблять і нових кріпаків з українців, це не спроба повернути те, що було ще до Радянського Союзу? І, на жаль, оце наші реалії. А на якому кажуть, деякі люди дискредитують ліву ідеологію, то забувають, що Європейський Союз побудований здебільшого на засадах соціал-демократії, на засадах лівого соціального контуру, соціалістичними партіями, які знаходяться в багатьох країнах при владі. Пане Павле, яка є партнерською Німеччиною. В деяких країнах є земля товаром. Где? Ні одної. Ну як, в європейських країнах багатьох? В Германии государство сдает в аренду на длительный срок. В Британии, если это частная собственность, то принадлежит королеве или там лордам каким-то фактически тоже государство. Нам... Это большой обман, что там мы есть частная собственность. Мы зараз столкнулись с очень важной темой. Нам впаривают какие-то, навіть не меми, а брехню, а мы потом их відтворюємо. Это неправда. Найбільші капиталістичні, як би сказали, буржуазні, розвинуті країни, країни золотого мільярду, Франція, Канада, Америка. Кроме США. І США також здійснюють політику скупів державної землі до державної власності для того, щоб ефективно потім передавати її в оренду чи в управління для землевласників в тому числі. Нам же кажуть, що розпродайте. Дивіться, це не вони кажуть, вони ляльки. Кажуть олігархи, і вже не тільки українські, а міжнародні олігархи, які хочуть скористатися нами і нас кінцево помножити всіх на нуль. Бо я, може, кажу якісь неприємні речі. Шановні, нас постійно дурять, нам постійно розказують якусь красоту і ліпоту на день, як на День Святого Валентина. А на це вже маячня. 30 років нас просто зіштовхують в прірву. І ми вже, знаєте, останнім пальчиком тримаємося. Але мусимо, немає в нас іншого вибору, дякую, як викоропкатися. Зараз ви будете заперечувати, ймовірно. Але у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Питання ваше. Добрий вечір. Я з Білоцерківського району. Я хочу таке от задати питання, чому не думають о людях, хоча б пожилого віку, в яких лежать гроші, купони перевели в гривню, проценти не начисляються, зняти їх не можна. Мені, наприклад, вже скоро 80 лет, то я хочу зараз їх зняти, щось полічити, якесь лікарство себе получше купити, щось, а государство об этом не думає. І нігде, ні в одних ефірах, я от смотрю і ваш канал, і язик там, і Юзван, ніхто нігде ні словом не обмовиться про ці вклади. Пане Валентине, тут, власне, під тим кутом людині 80 років. Просто якимось чином просто обнадіювати, чи є сенс? Ну, це государство, воно думає о своєму благополуччі, від того бюрократичного апарату. Держава – це ми. І політика, в якій дарвав. Это другое понимание государства. Сейчас дорвались люди без чести, без совести, без перспективы. Эти люди уйдут в совершенно... Кого мы выбираем? Вони нас заслуговывают. Мы... Вони... кровь от крови, плоть от плоти от народа. Народ наивный. И там я слышал, как бабуси говорили, нехай гирше, але инше. Ну, вот поясните маємо... вы, бабуси, вы эксперт, поясните, что не будет. Политики будут только манипулировать, будут им обещать отдать купоны, гроши и сберкнижки. Вот сейчас неважно кто, левые, правые, технократы будут. Нужно, чтобы была душа у людей и сочувствие к своему народу.
предприниматели. Политики душа, питання, вони між собою корелюються? Нет, есть. В позитивном духе популистские позиции должны быть. Не думать о тех, кто наверху, с какими он зарплатами, и как они могут самостоятельно себе выписывать, ну, феерические. Давайте таким чином, просто бабусі треба надію. Ви знаєте, один, два, три прізвища такого лапідарно назвати, людей, яких бажання політичної кар'єри корелюється з духовністю? Знаю, вот Павел, как представитель левых сил. Юлия Владимировна сейчас, у нее прояснение мозгов. Бабуся Юля, это, по-моему, уже Вы уже об этом говорили. У каждого свои скелеты в шкафу. Да? А то, что она сейчас говорит, у нее прекрасные советники. И если она обещала по 1000 гривень віддати. Відшкоду. Ну и знаете, как был этот инфляционный... Понимаете, то, что было, у каждого это найдет. А третий есть ультраправый. Даже вспомните того Сашка Билова. Да? Ну, с криминальным прошлым. Но у человека душа болела не только за то, чтобы себе в карман, он не забывал об этом, но чтобы простого человека. Я думаю, что у нас будет такая как бы распределенная географическая доминанта тех или иных других сил. В каком-то районе национал-социалистические силы, в каком-то интернационал-социалистические силы будут доминировать. После того, когда нынешнее правительство провалится со своей земельной реформой, с другой, мы найдем общий язык между правыми и левыми. Для того, чтобы в стране была политика национального примирения. Почули вас. Пане Павле, вам щойно якраз похвалили вас и... Не будемо займатися рекламою у прямому ефірі, але з іншого боку, ну, ви ж якби представник уже новішого покоління, так? А в даній ситуації доктор наук, він хвалить власне нас, він ще хвалить людей, які, ну, вважаються типовими політиками, які, власне, стимулювали олігархічний цей режим, оце, я би сказав, людожерський режим, який зараз є. Бачите, Руслане, я собі навіть і помітив блокнот, що це людожерський режим. От в мене навіть написано. О, бачите, у нас сам написав таке. Подивитися. Це значить, що в багатьох людей довгої доброї волі, як ми називаємо, є розуміння, ну, принаймні, ефект дзеркала, що називається. Ми чесно бачимо картину, як вона є. І переживаємо за людей, бо самі, ну, що значить за людей? Ми самі частина цього народу і не найвища, і нікому не будемо тією частиною, яка самостверджується, не будемо нікому новими паничами. Але, дивіться, для того, щоб оця дуже шановна жіночка, яка телефонувала, вам чесно відповісти. Для цього треба, знаєте, влада. Влада в народного трибуналу, влада в людей, для яких егоїстичне своє, да навіть якесь свого клану, є взагалі неважливим, не те, що другорядним. Де інтереси народу, де інтереси от ваші, зокрема, ваша біль є важливіша, ніж своя. Це нічого унікального в цьому немає. Через це пройшли всі країни, які зараз знаходяться серед розвинутих. В них були цілі покоління людей, які і лідери на чолі їх, які були здатні до цього. На жаль, в Україні поки що ми обираємо... Ну, і називаємо речі своїми іменами. Клоунів, ідіотів, профанів, неосвічених, які там красиво що заджігають і розказують, але це за паморочення точно пройде, буде похмілля. І далі ті люди, в яких є не вигода, але є бажання і любов до власного народу, в яких є компетентність, які є освіченням, які люблять своїх людей, які не розділяють їх на сорта, тоді буде правда точно перемога. Я вам обіцяю. І вони не обов'язково ліві. Різні мови. Слухайте, 30 років. 30... Тут дуже важлива штука. 30 років відреагую. Говорить одно і те саме. Знаєте, нам 30 років розказують, що немає значення ліві, праві, обрали. Головне, щоб були хороші люди. От ми обрали дуже хорошу людину. Його навіть Порошенко похвалив. На дебатах. Але немає значення, я вам так навіть скажу. Якщо людина не має програми, якщо за нею не стоїть ідеологічна платформа, вона не готова, ця людина, чесно сказати, що я за оце, це, от я проти цього і далі це повідувати, як це на Заході робиться, то вас знову всіх обдурять. Має значення, лівий ти чи правий. Має значення, ти ліберал або ти за людей. Має значення, ти хочеш в майбутнє, або ти постійно повертаєш минуле, сторічне, і хочеш якихось для себе чогось. А потім виходить, що в тебе вільно в Парижі. Дякую, пане Павле, у нас є телефонний дзвіночок. Можливо, нас якраз глядач розсудить. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Це Віктор із Харківщини. Алло. Будь ласка, задавайте питання. Я що, розумію, розумні люди, ну, хотілося б пересказати то напутствие, яке наші предки своїм дядами давали.
Яке напутствие? Извините, будете лениться. Гаразд. Зрозуміло. Ну, взагалі-то вчитися ніколи не пізно. Пане Валентине. Да. Значить, от підводя ітог в цій частині, дуже важливо, щоб у людей була душа і сочувствие к простим людям. І щоб за Україну як государство, як народ відповідали. Це перше. Второе. Є політтехнологи і політики, які еволюціонують. От сказали, дух Порошенка вселився. А це... обычное состояние украинского политика. Кучма приходил как представитель немножко левых, поликультурных, то есть за многокультурность. Потом раз в направлении национализма. То же самое с Януковичем. Он пришел такой, как деятель Востока и Юга, потом эволюция в сторону Галичины. А у Зеленского то же самое происходит. Он пришел только в другой сфере. Сейчас главное даже не языковое, не межэтническое, а мир, он пришел, как и Порошенко, человек мира, полгода. Или сколько месяцев он действовал, Порошенко, как борец за мир. А потом начал применять жесткие меры на Востоке. Когда можно было бы, вот сейчас задним умом, если мы крепки будем... Украинцы очень сильны задним разумом. Я хвильку зараз, пане Павле, вы відрефлексуєте. Зараз у нас есть телефонный дзвіночок. Доброго вечера, вы в прямом эфире. Доброго вечора, мене звати Ангеліна, я донька Олени. У мене до вас таке запитання, що ви думаєте про політичне переслідування в Україні? Ну, всі знають, що під час правління Порошенка багато людей, ну, їх політично переслідували і критикували за їхню позицію. Як ви вважаєте, чи зараз з новим президентом і новою владою щось зміниться? І чи є шанс в людей, яких закрили в тюрми під час правління Порошенка, вийти зараз на свободу при правлінні Зеленському? Дякую. Власне, ви як представник лівої ідеології, завжди ліві – це одна з частей того, що коли ліві при владі, у них завжди демократичні принципи, в першу чергу, в голову ула. На початку. І... а потім? І, в принципі, прав людини, і громадянських та інших свобод. Олена Бойко, ви знаєте, це львівська журналістка, її дерманно застав, здається, 168 тисяч гривень, і вони не можуть зібрати. Це не та, що в Москві була Бойко? Вона її видало, ФСБ видало для нашої СБУ. Бачите, який дуже цікавий олігархічний інтернаціонал. Між країною-агресором і між... здається, країною, яка обороняється. А зверху, як кажуть пани, вирішують свої питання. По-перше, хочу висловити слова солідарності з будь-якими людьми, незалежно, до речі, від того, яку ідеологію вони сповідують, які за політичні переконання переслідуються зараз, здавалось би, демократичній Україні, які сидять або ще в тюрмах, або знаходяться під домашнім арештом, як Василь Муравицький, або... певним чином переслідуються, як це роблять щодо нас, або організації, яких я маю честь представляти, або навіть за них відповідати, як лідер Студ Республіка, політична партія Республіка. Здається, була певна відмига, як тільки не обрали Зеленського. Ми вона прямо зараз переживаємо жахливу ситуацію, коли жорнова репресії можуть поновитися. І певні дуже небезпечні сигнали вже, жаль, є. От як то фінансування держави ультраправих, яке поновлюється, а багато в чому ще й збільшується. Як то, наприклад, переслідування вимученими тетушками ультраправої ідеології демократичних вільних організацій, як то, власне, нас, як це було під час антифашистської акції 19 січня, і знову СБУ, і поліція мовчить, і так далі, дуже багато перераховувати. Це сигнал до команди президента вигнати того духа, який в нього політтехнологічно чи якимось чином іншим вселився, а стати президентом всього народу України, президентом миру, не роздягати людей, а шукати діалогу, бути мудрим до прощення, бути сильним задля того, щоб прийняти якісь речі, які здаються незрозумілими, і повернутися в свій улюблений Кривий Ріг і знову відчути, як живуть прості, зараз дуже пригноблені люди, які не мають роботи, а мріють, щоб десь поїхати в Польщу чи в Словаччину. Дякую. Я вибачаюсь, у нас телефонний дзвінок, у нас є пріоритет перед дозвонювачами. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? Будь ласка, ваше запитання. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір. Будь ласка. Я бувший житель міста Горловки. Нині живу в місті Дніпродзержинське. Я прекрасно розумію, наскільки їм зараз тяжело, оскільки я уїхав немножко, ну, десь в 2000 році. Ну, так вийшло в житті. Но
когда ваш оппонент, извините, слева от вас, говорит о том, что Юлия Владимировна ни в чем не виновна. Я такое сказал? Сидя на газовой трубе и еще в то время. Я сейчас не верю, что она не... От бачите, дякую вам за запитання. От бачите, пане Валентине, як воно... Обратка, глядачі дивляться уважно, і як тільки вони відчули щось не то, бо тому Юлія Володимирівна асоціюється в основному з негативом. Кожен слышить своє. Да? Я пытался сказать, что у каждого политика есть скелеты в шкафу, есть за что их критиковать, но всегда есть возможность исправиться. Я сейчас восхищен тем, как ее команда, ее ближайшие советники работают в отношении заинской земли, сельскохозяйственных земель. Очень сильная команда. У нее же в команде, у нее в партии есть и типичные соросята, но они молчат. Смотрите, нет ни одного выступления. Вышли с патриотическими лозунгами и уверен с патриотической программой. Поэтому давайте вот этот сегмент Юлия Владимировна сделает прекрасно. Это же популизм, вы же бачите, люди не верят. Но популизм бывает хороший, не верят, да. А вот теперь объединятся и левые, и популисты, и правые. А правые тоже за то, чтобы защитить украинскую землю. Давайте хоть по одному пункту добьемся чего-то. Я хочу сказать, что нельзя говорить, что такие ангелы левые. Левые могут превратиться в авторитарные и в тоталитарные режимы и секты. Мы уже имеем, правые могут это сделать, традиционалисты. Поэтому должна быть в государстве, в политической системе, должен быть механизм предотвращения вот этой диктатуры, что очень важно. Теперь для этого президента, он нам обещал, очень важно в том числе применить и репрессии. Народ ждет этого, но справедливые репрессии. Нужно изъятие премий у тех, кто себе незаконно их начислил. Миллионные премии в декабре и позже. Он возмутился. Не изъятие премии, а их изъятие с державной службы и помещение куда еще. Это следующее. Но сказать премии ты таким образом не можешь себе начислять. Увольнение тех, кто не показал себя. Дальше. Изъятие собственности и финансовых ресурсов у тех, кто грабил страну. Не только через военные заказы и другое, но и многое другое. То есть позитивные репрессии против тех, кто заслужил. Я не сумніваюся, що ви самі вірите в це, бо тому що термін позитивні репресії, він актуальний тільки тоді, коли вони не стосуються тебе особисто. Ну, якщо ти украл, то... Ні, пане Павле, я, до речі, теж, я ж мовчав, але в даній ситуації, коли люди дійсно дають запит, можна сказати, вказівку владі, що от там, а влада сама підігрує сподіванням, типу, що весною будемо сажати петрушку, там чи тому подібне. Зараз ми бачимо, що їх сажають тільки на вищі крісла. І в даній ситуації оцей запит такого, я би сказав, сталінізму з боку влади, і люди би це підтримали, чи не можете тоді Зеленський перетворитися в нового диктатора? Уже ми знаємо приклади, коли самі популярні люди, які мали захмарний рейтинг, потім ставали диктаторами. Слухайте, ну, по-перше, терпець вже дійсно у всіх уривається, і якщо не буде республіканського шляху, тобто діалогу про майбутнє України і певного консенсусу з приводу того, як ми розвиваємо нашу спільну з вами державу, ми приречені, що незалежно якихось розмишлізмів, з вулиці прийдуть ті люди, які не будуть слухати студії якихось розумних людей, і, на жаль, банк будуть правити наган або револьвера. Ми проти цього шляху. І дуже сильно, що ми ліві вже бозна скільки... Ніколи в Україні, мабуть, з часів Грушевського-Винниченка не були при владі справжні ліві і перших більшовиків. І постійно оця пуганка, що от-от-от-от. Ми знаємо, хто смикає за ці нитки. Олігархи, які постійно жахають, що а ось, якщо ви на нас тявкнете щось, заберете наші, ну, і я смикаю, наші надприбутки, тож наші надприбутки, то значить тут прийдуть оці ось крокодили і вас всіх покушають. Друзі і подруги, 30 років, зовсім інше крокодильне. Вони знаходяться в своїх, знову підкреслю, в особняках на французькій рів'єрі і в Швейцаріях, а висмоктують ці соки з України. Тому не бійтеся ні лівих, ні справжніх демократів. Правда з нами і за нами та природа, яку ми сперечалися протягом десятків років з наступом, знаєте, такого нагідного тоталітаризму, я би так його назвав, нагідного авторитаризму, де всім банк немає в тебе в гаманці декілька сотень доларів, ти в цій країні нікому не потрібен. Нам, журналістам, при слові лагідний тоталітаризм трошки ніяково. Чи є ще телефонний дзвіночок? Алло, да. Будь ласка, питання ваше. Я насчет землі, що говорила
там представитель от Юлії Тимошенко, що вона сильно переживає за людей. Вона нічого не знає абсолютно, що за год, за цілий рік, за 4 гектари землі дають всього 9 тисяч. Можете представити? Даже не виходить 1000 в місяць. Пане Валентине, я хочу зараз... Він розказує, що Юля переживає за селян і за землю. Вона 30 год переживає. Немає конкурентів. Я не маю права куди-то її комусь другому предложити, щоб хоч дали 15 тисяч. Що за тисячу? Дякую. Ні, справа тим, що це так званий дзвінок відчаю. Просто не будемо нагнітати емоції студії, але знаєте, коли політики приходять до влади і тримаються у владі тим лозунгом, а потім виясняється, що ті політики одні з найбільших вітчизняних латифундистів, це дуже великий цинізм. І це вже не популізм, це... Хорошо, ну политики могут эволюционировать. Вспомним, Кравчук, да, был таким коммунистом, душил националистов, а потом стал таким лагерным националистом. Юлия Владимировна сейчас, я не Юли Бот, меня некоторые обвиняют в этом. Я просто не вижу другого текста ни у кого и такого посыла, научно обоснованного, как у Юлии Владимировны. Она просто общается с экспертами, и по земельному вопросу она правильно расставила акценты. Не бабусины, вот эти вот гектары сейчас нужно защищать, хотя и тоже нужно защищать. Уже шансы, давайте не можем вручать бабусю. Давайте нарешті доближимося до людей. Государственная земля, потому что этой власти безразлично, кому так, бабуся давайте продаст. Таким, чтобы, важно чтобы суперечка має бути, конструктивна. Давайте таким чином. Мы можем стати в точку зору бабусі, яка, можливо, би якраз свої паї хотіла би і продати, щоб там чи вилікуватися, чи мати більш достойну ситуацію. Але ми зараз йдемо далі. Платформа примирення і єдності з тимчасово непідконтрольними українському уряду території запустять через 2 дні. За словами радника секретаря РНБО з реінтеграції та відновлення Донбасу Сергія Сивохо, 19 лютого в Україні запрацює ресурс, що допоможе людям по обидві лінії зіткнення слухати і чути. От зараз піднімаємо знов тему. Держава повинна не лише пояснювати свої кроки, вона має знайти правильні шляхи разом із громадянським суспільством, ініціювати масштабний національний діалог. Ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Задачі определені, починаємо працювати. Приходи, те. От, власне, пане Павле, ви говорили про те, що клоуни приходять. Людина прийшла з шоу-бізнесу. Сергій Сивохо, він, як ті, одеський джентльмен, чи тому подібне, команда, але при тому всьому він сам уродженець Донбасу, і йому це болить. Я просто його особисто знаю, я не те, що його захищаю, але в даній ситуації всі на нього накинулися, як можна клоуну давати примиряти людей. З іншого боку, його болить, бо він місцевий. І в вашій ситуації, чи думаєте, чи вірите ви, що можна примирити Донбас якимись там платформами, РНБО, чи навіть, скажімо, знаковими особистостями? Ну, по-перше, знаєте, актор актору розні, як і Рейган, і Зеленський. Так і Сівоха бувають різні, і дай Бог, щоб в нього все вдалося, з принаймні тим щирим бажанням допомогти своїм землякам, донечанам, луганчанам. Ось, знаєте, чого би хотілося? Щоб ми більше розраховували на непрацюючі в Україні інститути, а більше повернули можливість, про що казав Зеленський, дивитися в очі один одному. Дивитися, нарешті дивитися не через снайперську чи якусь іншу гвинтівку, а побачити людину. А ви знаєте, як позбавилися обстріли зараз? Сторони українських, до речі, збройних сил?
подивитися в очі один одному, простягнути руки. Це я про це вже говорив. Для цього треба справжня мужність. Чи готові ми до такої мужності? Це дуже відкритання. Я кажу про тих людей, які ну з тієї сторони знаходяться, а не з тієї так само, бо дуже багато людей з обох сторін заробляють на війні. Інша частина, ну давайте будемо речі називати своїми іменами, в них руки по лікоть в крові, і їм прийдеться відповідати і з нашої сторони, і з тієї нашої сторони. Відповідати перед цим народним трибуналом за те, як вони до цього довели, що загинуло скільки людей, скільки мирних, і продовжують гинути. І оце справжня народна позиція. А для Зеленського дуже просте звернення і прохання. Повернутися до платформи, як я вже казав, слухати людей і припинити давати підвищення, бо цим дискредитуєте і національну ідею, дискредитуєте ідею державної служби. Коли тут казали про громадянське суспільство, так воно не тільки з ультраправих складається, воно не тільки з порохоботів, які обслуговували режим Порошенка, а в підсумку молодь, зокрема, і студенти проголосували просто навпаки, як це робила державна молодіжна політика, а проголосували за вас, до речі, Володимир Олександрович, за Зеленського і за вашу команду. А ви робите цим людям підвищення, і вони зараз при Бородянському ростуть, отримують величезні премії, більше, ніж фінансування багатьох загальновідомих українських проєктів, зокрема Студентська Республіка. А також кадрове підвищення. Зараз людина, яка відповідає за молодь і за громадянське суспільство, це такий собі одіозний ярема, який займається через людей певним залякуванням навіть громадських організацій, який поширює мову ненависті, який не є точно прибічником і ніколи не був. Як же це відбувається? Ваше, людей не вистачає? Не вистачає таких щирих, як Сівоха? Це, як здається, вже скоро буде незабаром риторичне питання. Дякую. Пане Валентине, тема Донбасу. І ваш візаві зачепив тему, що війна – це мародерство, це наркоманія, це торгівля зброєю, це контрабанда. Це болезнь нації, болезнь. Чому влада помінялася? Мається на увазі президентська вертикаль, виконавча вертикаль, законодавча вертикаль, інший парламент, а війна на Донбасі. Шостий рік люди живуть в підвалах. У меня ощущение, что у президента Зеленского, от которого зависит все в этой стране, или могло бы зависеть, у него раздвоение личности. С одной стороны, в душе он человек, который бы хотел бы мира, который за справедливость, за поликультурное, то есть за множественность культур в нашей стране. А с другой стороны, он не имеет политической воли и духовных сил для того, чтобы реализовывать то, что он нам наобещал во время избирательной кампании. Поэтому, когда Сивоха принципиально говорит, да, что нам нужен инклюзивный диалог, и даже президент сам эти слова сказал, то есть диалог, который включает все... Слова и дело. Да, а ему 30% или активные представители 30% это сознательные этнические националисты, это ветераны, которые хотят, чтобы их дело не было вышвырнуто. Они хотели парада победы в Москве, у них не получилось этого. И теперь их предают, да? И вот эти 30% активных людей, они задавили тех 70%, не смог сорганизовать так, чтобы 70%, которые голосовали за него, понимали и ощущали, что да, программа президента, которая отвечает их чаяниям, миру на Востоке, поликультурному, то есть много языка, многокультурному украинскому народу не будет выполнена. Да, написано вот в этом плане из 12 пунктов, это есть 12 пунктом. Тогда говорят, это зрада. А почему бы это не обсудить? Может быть, это соответствует тому, может быть, там есть, что говорил президент перед выборами, во время выборов, некоторое время после них. Может быть, некоторые пункты убрать, да, там как бы неприятно, что вот с включением иностранных государств. Так если будет диалог здесь, нам не нужно включать сюда ни Польшу, ни Венгрию, ни УША, понимают, что не нужно запрещать венграм учиться на их языке в школах. У нас совість є. Ну, давайте таким чином. Деколи оці питання мови – це просто небажання якоїсь частини суспільства за 30 років вивчити державну мову. Це є така проблема. Є, но, але з іншої сторони, мають право, вони все-таки зберігати свою ідентичність. Да? І ми нічого не потеряємо. Ви знаєте, що я особисто кілька разів попадав в Закарпатті, де район населений угорцями. Я вам скажу, це дуже неприємно, коли ти просиш води, а вони не розуміють те, що українською, навіть російською мову не розуміють. Це теж ненормально. Але зараз, пане Павле, вас, по суті, я б відвинив всі теми, там цей коронавірус, там нормандський формат, бо тому що ви підібрали дуже гарну інтонацію, і ми бачимо по дзвінках в студії, що людей це хвилює. Вас 30 секунд, ймовірно, щоб яким чином достукатися до тих людей, які дзвонять з тої тимчасово непідконтрольної території. Ви наші брати і сестри.
Ви кров від крові, помоть, думка від думки того, ким і ми є. Ви наші люди, і ми ваші люди. І здесь, в Києві, на всій остальной території континентальної України, ви нам дуже нужны. Если не хватает совести и ума у наших временных руководителей попросить за что-то прощения и для кого-то унизительно, даже если вы, может быть, в чем-то и более неправы. Я от лица, ну, от себя лично, от лица республиканцев, может быть, от лица значительной части украинцев, хочу попросить прощения за то, что мы недостаточно убедительны в том, чтобы вы сделали шаг навстречу нам. В том, чтобы мы не научились разговаривать без насилия. Я абсолютно переконаний, що ті люди, які поряд зі мною, за мною, переді мною, республіканці, люди довгої доброї волі, люди прогресу, ми знаємо, як забезпечити мир, діалог і щоб нарешті припинилася перше митися кров, а друге, щоб в цій країні, в Україні, європейській Україні, було місце кожному із нас. Дякую. І вам, і нам, а ті, хто привели к этому жуткому кровопролитию, і в Україні, і в Росії, і там у вас, були обов'язково наказані і на Западі, да, народним трибуналом. Дякуємо. Вперше, до речі, в нас в ефірі прозвучало вибачення, яке я вважаю тут воно є дуже доречним. І чим більше би ми вибачалися, і тоді би менше би відчували ми оцього подразнення і роздратування один перед одним, якщо ми розуміємо, що це, по суті, є ментальні невеличкі дрібниці, які не вартують того, щоб сваритися, тим більше стріляти на другого, і тим більше вбивати один одного. Кожна людина нормальна, чи на Сході, чи на Заході, чи на Півдні України, на Півночі, чи тут в столиці, хоче мирного життя в демократичній і успішній країні. Настав час прощатися з нашими гостями. Ми їм дякуємо за таку гарячу, пристрасну розмову. Нагадаю, що в нас зі мною в студії цієї години був доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушек та громадський діяч Павло Вікнянський. Дякуємо їм за розмову. Ми продовжимо за мить. Не перемикайтесь.